Утім, попри погодні складнощі, сумчанам додадуть транспорту – залізничного. Сумщиною курсуватиме новий потяг. Тепер прямим сполученням з'єднані Суми, Білопілля, Ворожба, Путивль, Конотоп, Кролевець, Шостка і Новгород-Сіверський. Поїзд номер 330-329 рушає з Сум о 15:40. До Новгород-Сіверського прибуває о 9:30 вечора. Та уже о 22:00 відправляється на зворотній шлях. У Сумах він о 4:00 годині ранку. Вартість повного квитка у плацкартному вагоні – близько 70 гривень.